Є тут ті, хто голосували за батьківщину? Дякуємо вам, і зараз я надаю слово народному депутату України від фракції «Батьківщина», сину Чернігівської землі, Валерій Дубінь. Вітаю, Чернігівщина! Слава Україні! Сьогодні тут зібралися всі ті, кому не байдужа доля України, доля нашої батьківщини. Сьогодні зібралися тут всі ті, хто розуміють, що тільки об'єднавшись, визначивши свої дії діючі, ми зможемо все зробити, щоб наша Україна була незалежна, економічна, правова, справедлива. Ми це все зробимо разом. Я дякую всім чернігівцям за те, що підтримали батьківщину і підтримали мене, народного депутата. Саме з цієї землі, з Чернігівщини, починається вся моя робота. Саме тут громада делегувала мене в найвищий законодавчий орган влади, там, де на даний час я працюю зараз своєю командою, своїми колегами, можу вже звітувати. За цей час зроблено вже немало. Всі ті питання, які були під час виборів, ми зараз разом з колегами піднімаємо в Верховній Раді. Почну з самого головного. Головне завдання нашої держави – це здоров'я кожного громадянина. Є здоров'я, є життя, є майбутнє. Саме головне, щоб в нашій державі була медицина доступна, безкоштовна і найсучасніша. Скажемо разом «ні», ми всі проти антинародної медицинської реформи. Скажемо всі разом «ні» закриттю медичних закладів, лікарень, поліклінік, скороченню медичних працівників, знищенню профільної медицини. І зараз в Верховній Раді ми все робимо для того, щоб зупинити цю антинародну медичну реформу. Ми подали законопроекти 1077, 2777, 2432 і проти антинародної медичної реформи. Ми подали зараз законопроект 2876 для того, щоб підняти акциз на пиво, для того, щоб знайти додатково 4 мільярди живих грошей на охорону здоров'я, для того, щоб добудувати найсучаснішу лікарню «Охматдит», які лікуються всі наші діти. Чернігівщина на даний час підняла дуже важливе питання, яке мертвим вантажом лежало в провладних кабінетах. На сьогоднішній день мешканці гуртожитків можуть залишитись без житла. Тому на даний час всі фракції демократичних сил, об'єднана опозиція, об'єднались, і ми будемо створювати тимчасову слідчу комісію для того, щоб кожна людина, яка все своє життя пропрацювала на заводах, фабриках, а на даний час Чернігівщина виступила ініціатором, у людей забирають житло, людей заставляють, примушують ходити по судах, платити орендну плату. Буде створена тимчасова слідча комісія, де ми разом з своїми колегами зробимо все, щоб прийняти ті закони, щоб кожна людина мала законне право на житло. Ми створили в Чернігові з помічників народних депутатів від опозиції те, що просила нас громада, просили нас виборці. Створили тіньовий виконком, громадську спілку з помічників народних депутатів, яка буде контролювати і контролює весь за цей час міську владу, щоб міська влада не знищила легені нашого міста, не знищила Ялівщину. І ми це зупинили і зупинимо, тому що це належить нашій громаді. Я впевнений, що разом ми сила, разом ми розв'яжемо всі проблеми не тільки Чернігівщини, а й нашої України. Будьмо разом, разом ми переможемо. Україні волю, Юлі волю! Юлі! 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 І якщо кожен з нас буде боротись за справедливість в країні, то вона обов'язково настане. І те, що Юрій Луценко вийшов з тюрми, це перемога його і це перемога кожного також, хто на цьому Майдані. Він відчував вашу підтримку. Після Юри Юля повинна бути на свободі. І це завдання опозиції і завдання кожного українського громадянина.